Уроки виживання для вітчизняного бізнесу. Сьогодні Україна активно починає взаємодіяти з Європою, тому підприємці повинні вивчати досвід провідних лідерів бізнесу. Аби закріпитися на світовому рівні, на думку голови компанії Olerum Consulting, нашим підприємцям потрібно кардинально міняти спосіб мислення та підходи. Потому что, как гласит известная китайская пословица, не дай вам Бог родиться в эпоху перемен. Но никто не говорит продолжение этой пословицы. Если вам и довелось родиться в эту эпоху, тогда и вам Бог воспользоваться теми колоссальными возможностями, которые дает это время. Як показує досвід провідних бізнесменів, кризові ситуації надають найбільше можливостей для підприємництва. Саме у стані стресу найсильніші не просто намагаються вижити, а й повністю змінюють підходи до розвитку компанії. Українським бізнесменам на сьогодні необхідно зрозуміти, який масштаб діяльності для них відкривається. Треба не прогавити цю нагоду. Бізнес – це корабель, кризова ситуація – це шторм. Якщо нічого не робити, цей корабель потоне. Українські бізнесмени повинні розуміти, ринок – це не тільки Росія, а й Азія, Америка, Європа, Африка. Криза – це потенціал для розвитку бізнесу. І на мою думку, українці повинні припинити плавати в червоному басейні за кулами. Пора знайти блакитний океан. Побороти власні переконання, страх та занепокоєння підприємцям допомагають бізнес-тренінги. До України запрошують найкращих фахівців світового рівня, завдяки яким успішними стали такі бізнес-гіганти, як BMW, McDonald's та інші. Ольга Редзюк переконує, що цей період, який переживає Україна, і допоможе бізнесменам вийти на шлях успіху. І найкращий світовий досвід стане їм у нагоді. Сейчас Украина стоит на таком пути интеграции с европейскими, с европейской ментальностью, с лучшими мировыми достижениями, чтобы Украина уже занимала достойное место. То необходимо, естественно, учиться новому, принимать то, что уже работает в мире много времени.